Итак, сейчас идет комбайн, мужской финал чемпионата Европы по современному пятиборью. Второй круг заканчивается, осталось две стрельбы и на финиш. Прокоментую останнє миттєвості цього фіналу українською мовою, тому що весь час російською до російською. Отже, лідирує зараз Роберт Каса з Угорщини, який випередив Олександра Лісуна. Хоча Лісун, ось бачите, буквально в 10 метрах від лідера. Лісун дуже погано стріляв, дуже багато помилок робив. На третьому місці зараз біжить інший угорець Мароши. І далі в нас сьомий номер, ну це якийсь італієць. Зведенюк, так, середній виступає, ось він в блакитному зараз біжить. На сьомому місці, мені здається, навіть на шосте він зараз вийшов, випередивши Кітельса литовця, ось вони йдуть, і зараз буде третя передостання стрільба. Ось наші тренери, які будуть підтримувати нашого спортсмена, шостий номер у Зведенюка, і зараз він стає на цю установку, шість ми зараз спробуємо підійти. Подивитись, як він стріляє. Все, шостий. Два влучних постріли, три, чотири. І зараз треба влучити. Ні! Ну давай, давай, Паша, побіг, побіг. Кіндеріс, на жаль, вже вибіг. Так, дивимось, що у нас залишається лідером Каса. На другому Лісун. На третє вийшов італієць. Сьомий номер. Четвертий угорець, п'ятий Кіндеріс, шостий біжить Зведенюк. Давай, Паша, щас, зараз треба підтримати. Давай, Паша, давай, давай, давай! Медвідь Шевцов, сьомий, далі ще один угорець. Угорщина, судячи за все, виграє командний залік. Не знаю, де там ще інші наші спортсмени. Ось наконечний там біжить латвієць, колишній наш українець Федечко стріляє зараз. Щось дуже погано він стріляє. Робить промахи, стоїть довго. Його вже випереджають, бачите, спортсмени. Ну ось Андрій побіг. Ну і Павло Тимощенко. У нас зараз Павло Тимощенко, до речі, мені здається, випередить Федечка. Павлюка щось я не помітив, можливо, він навіть не вийшов на старт. Ну ось дивимось, група спортсменів біжить, і серед них ось Андрій Федечко. Андрій, давай! Тримаємо. Ну що, Тимощенко ось випереджає 28 номер росіянина, але ну важко. Важко для Тимощенка склався цей фінал чемпіонату Європи. Ну, зараз ми з вами побачимо розв'язку, хто ж стане чемпіоном Європи. Підбігає вже до останнього вогневого рубежу Каса. Ось Давид Свобода, чех, невдало теж виступає. Який круг пішов? Зараз останній, я був четвертий. Ну, перейшов на російську, тому що білоруський журналіст дуже, дуже втомився Каса. Я не знаю, як він зараз останні коло долатиме, але якщо він добре відстріляє, то все, можливо, один влучив. Другий промах. Два. 2-1 веде Каса, 2-2. Лісун поки що влучно, 3-3. Помиляюся, обидва спортсмени, четвертий. Постріл влучний, один, другий, обидва одночасно вибігають Лісун і Каса, ну хто ж з них виявиться сильнішим на останньому колі? Тим часом Біло, ну ніхто не сумнівався, що француз Біло буде всіх нас доганяти, і ось Біло випереджає, ну третє точно вже буде, а може він ще й побореться за перше місце? Французи все можуть. Деметр вибігає четвертим. І ось Зведенюк стріляє, другий влучає. Ну, помиляється. Давай, давай, Паша. Ну, ще один промах. Третій. Та, ну, що ж таке? Ну, давай, давай, Паша. Ну, треба стріляти. Четвертий, ще один. Є, п'ять. Побіг за угорцем. Ну, що там? Так, Біло це... Перший, другий, третій Біло, четвертий, п'ятий Кіндеріс, шостий, сьомий біжить Зведенюк зараз. Але угорці він може наздогнати, вийти на шосте місце, це буде дуже добре.
Давай, Паша, давай, трохи залишилось! На шосте місце можна вийти. Куф, за ним Куф, тут досить швидкий, але треба протриматись. Що там у нас попереду? Лісун випередив касу. Наконечний біжить британець, але це вже все не має великого значення. Ну, як там Паша побіг? Тимощенко, а Павлюк в чорному, просто я його якось не помітив. Тимощенко і Павлюк разом зараз бігтимуть. А у нас фініш. Ну, подивимось, у будь-якому випадку молодець Павло Зведенюк, він навіть покращить своє місце, але подивимось, чи зможе він нас загнати литовця. Біжимо на фініш. Павлюк з Тимощенком, там позаду десь Федечко. Ну що, чемпіоном Європи стає Олександр Лісун, олімпійський чемпіон Ріо-де-Жанейро. За всього, так? Ось він, Олександр Лісун, перший, Роберт Каса, другий угорець, без сил, і Бело. Все-таки сьомого Валентин Біло займає третє місце, бронзова медаль. Четвертий угорець, а ми чекаємо нашого Павла Зведенюка. П'ятий Кіндеріс і шостий угорець. Сьомий Куф, все-таки, ну теж Зведенюк, восьмий. Куф його випередив. За ним біжить за Зведенюком хтось із росіян, ну восьме місце буде, тобто шостим стартував Зведенюк, опустився на восьме місце, але молодець, всі сили віддав. Павло Зведенюк і восьме місце, це для нього, для його першого сезону у збірній, у першій команді України, це досить вагоме досягнення, і ми вітаємо. Вітаємо Павла Зведенюка. Можливо, навіть нам вдасться зараз кілька слів його флеш.